Привіт, друзі! Я зараз хочу з вами на цьому відео розглянути сумку-органайзер для мам від бренду Skipco. Ця сумка виготовлена з високоякісних та цупких матеріалів. Є дуже багато відділень, що дозволяють з комфортом розмістити усі речі. Спереду є двійникові кишені, які висуваються за допомогою кнопок. Спереду є кишеня, яка відсівається за допомогою застібки блискавки. По боках є кишені для пляшечки або інших дрібних речей. Зі заду також є кишеня, у якій є килимок для полинання дитини. Основне відділення відсівається за допомогою магнітів, для того, щоб було комфортно, зручно та швидко дістатись до речей. Всередині є тасовка та місця, також є дві кишені, які відділені одна від одної. Сумку можна носити на плечі, вона регулюється, фіксувати до коляски. Носити просто за ручку. Якщо вам сподобалась така універсальна та стильна сумка, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині elobar.com.ua. Для того, щоб не помилитись розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!